Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 7 квітня орієнтовно склали. Особового складу близько 18 тисяч 900 осіб. Танків – 698 одиниць, бойових броньованих машин – 1891 одиниця, артилерійських систем – 332, РСЗВ – 108, засобів ППО – 55, літаків – 150. Гелікоптерів 135, автомобільної техніки 1358 одиниць, кораблів Катерів 7, Цистерн з ПММ 76, БПЛА оперативно-тактичного рівня 111, Спеціальної техніки 25, пускових установок ОТРК та РК 4. Підрахунок триває.